Для проведення дослідження нам знадобиться зразок сироватки крові, рощинацетилхолина, рощин натрия гидроксида, вода дистильована, фенофталін, неостигмін, три конічні колби, стійка для титрування, маркер, автоматична піпетка, штатив з пробіркою. Термостат. Нумеруємо колби. 1, 2, 3. В кожну колбу додаємо рощинацетилхоліну. Колбу номер 1 і номер 3 додаємо сироватку крові. В колбу номер 2 додаємо інактивовану сироватку крові. Пробірку номер 3 вносимо розчин неостигміна. В колбу номер 1 і 2 вносимо дистильовану воду. Вміст колб переміщуємо і ставимо на 30 хвилин термостат. Вынимаємо колби. В колбу номер 1 додаємо декілька капель фенофталіну. Титруємо міст колби номер 1. В колбу номер 2 додаємо декілька капель фенофталіна і титруємо. В колбу номер 3 додаємо декілька капель фенофталіну. Проводимо титрування.